Перша зимова спартакіада за кубок громадської організації «Центр розвитку Бессарабії» вдихнула нове життя у великий спортивний комплекс Ізмаїльського району – палац спорту імені Миндру в Кам'янці. Сьогодні, на самом деле, ми починаємо таку нову главу вообще в масовому, скажімо, фізкультурному движенні Бессарабії. ГО «Центр розвитку Бессарабії» виступила організатором проєкту з відродження традицій, проведення масових спортивних заходів і підтримки професіоналів. Сьогодні ми є свідками унікальної, я би навіть сказав, символічної події зародження масового фестивального спортивного руху. Я сподіваюся, що цей проєкт буде успішним. Від себе особисто я бажаю вам успіхів та перемог. І нехай переможе сильніший, а ми всі тут разом вже перемогли, тому що ми є свідком цієї унікальної події. Хай щастить! На перші Бессарабські ігри також запросили студентів і ДГУ, і Білгороднестровського педучилища. На думку Ярослава Кічука, в цьому є певний символ, адже ці заклади готують майбутніх тренерів, вчителів фізкультури. Умови, які створили для проведення ігор, оцінили всі учасники. Для Кам'янки чуть проще це організація в силу того, що є прекрасний дворец спорту імені Миколая Георгійовича Миндру, де можна компактно провести всі соревнования, де можна предложити учасникам проживання і питання. Вперше за 20 років в модернізованому басейні палацу спорту імені Миндру відбувалися змагання з плавання такого рівня. Два дні в селі Кам'янка кипіли спортивні пристрасті. Хлопці не стримували емоцій і радості від події, учасниками якої вони стали. Емоції зашкалюють, хочеться підтримати всі команди, ну, хочеться, звісно, щоб наш Білгород-Дністровський там вирвався вперед. Завтра у нас фінал по волейболу, хотілося б взяти перше місце, звісно ж. Будемо сподіватися, будемо тримати кулаки, будемо з нами, будемо болеть за інші команди. Дуже класно. Я думав, що перший раз ми проводимо такі соревнования, думав, що буде так вяло, але дуже просто бомба. За підсумками спартакіади в загальнокомандному заліку кубок Центру розвитку Бессарабії завоювала команда селища Суворове Ізмаїльського району. Атлети Кам'янки, господарі чемпіонату, взяли срібло, а бронза дісталася команді Білгороднестровського педучилища. Я думаю, що в масі своєї недооцінки масштаб сьогоднішнього мероприятия, дає маленький шаг, но это начало большого пути. Поэтому спочинемся в нас. Влітку планується провести професійні спортивні турніри вже міжнародного рівня, в яких візьмуть участь атлети більше 10 країн. Такі проекти вимагають серйозного фінансування. За словами Віктора Куртєва, кошти готові давати меценати, а це, у свою чергу, дозволить не залучати бюджетні гроші. Марина Талько, Ігор Коц, Ізмаїл, Бессарабія ТВ.